Это для вас? Справжній чоловік приходить з квітами. Світлий, хороший, але з темним прошлим. І директор, і головний тренер збірної. Не чемпіона підготовить, а підготовить чоловіка. Ваші вихованці називають вас сенсей. Самий маленький називають Толіч. Були часи, коли це було під забороною. Родителі іноді приходять просто ко мені, як на концерт. Я думаю, якщо б були більше зали, то я б зібрав би більше, ніж інші артисти. Можливо, просто варто жити не минулим? Убивається історія, там, движення. Ну, я вважаю, політизації не повинно бути в спорті. Не секрет, що ви тренували, не знаю, чи тренуєте зараз, охорону президентів України. Був один президент, при останньому інтерв'ю у мене були великі проблеми. Потім. За що банять? Всім був неугоден, як заноза. AC/DC? Вау! 50% тіктока – це був ідіот вдома, його всі бачили, а тепер його весь світ бачить. Чорний піар – також піар. Жорсткий, так. Да. Масовий спорт – це більше, ніж Олімпіада. Мурахи аж від ваших слів. Любов і добро. Діти це чувствують, вони, ну, їх не обманюють.